Вітання всім! В цьому відео розкажу, як зробити ось такі цікаві кашпо для вирощування рослинок. Побачила в інтернеті ось таке дуже цікаве та гарне кашпо, і захотілося мені зробити щось дуже схоже та подібне. Взяла пластикове відерце та вирішила декорувати. В процесі декорування, звісно, вийшло зовсім інше та щось своє, тому що я вирішила додати ще камінці Marbles, різнокольорові шматочки пофарбованих DVD-дисків, також ось такі фігурки із полімерної глини, котика та сови. Виглядають дуже цікаво та незвично, і навіть вийшли трошки фантазійними. Матеріали, які знадобляться: пластикове відерце, ґрунт акриловий та губка або спонжик, текстурна паста, біла акрилова, моделююча, а також гель акриловий і хрустальна паста. Більш детально, коли і яку пасту я використовую, я розкажу вже у процесі декорування. Мастихін звичайний та ось такий з фігурним краєм, різні пензлики для нанесення фарби, різні інструменти для ліплення із глини, наждачний папір, самозастигаюча глина, зовсім небагато. Акрилові фарби, у мене це фіолетова, бузкова, блакитна, бірюзова та золота. Роздруківки малюнків, які ми будемо робити із самозастигаючої глини, відповідного розміру для горщика. У мене висотою десь 8,5 см. Також різноманітні гудзики та бусинки із цікавим рельєфом для нанесення візерунків на полімерну глину. Камінці Marbles 6 штучок та шматочки DVD-дисків, нарізані на зовсім дрібні шматочки. Ці шматочки я фарбувала та запікала. В одному із своїх відео я показувала, як я це роблю, тому вставлю посилання. Також знадобиться клей ПВА та клей Дракон. Наждачним папером зашкурюємо пластикове відерце, всю його поверхню, яку будемо декорувати. Далі ґрунтуємо акриловим ґрунтом та даємо висохнути. Далі розділяємо відерце на дві частини, де рівномірно із двох боків будемо приклеювати потім елементи із самозастигаючої глини.
шматочок полімерної глини розкочуємо у пласт товщиною десь 5 мм. Тобто шар не повинен бути дуже товстим. Тепер прикладаємо роздруківку сови і по контуру акуратно обрізаємо полімерну глину. Далі гострим кінчиком, акуратно та не дуже натискаючи, наводимо основні елементи на роздруківці. У мене це очі сови та крильця. Далі цим же гострим кінчиком на інструменті ще раз проходимось по виділеним основним лініям. Для того, щоб були більш виділені ці лінії, більш заглиблені, для того, щоб легше було це робити, я самозастигаючу глину збризкую трошки водичкою. Далі, за допомогою різних гудзиків та бусин, робимо ось такі відтиски на нашій основі сові. Я ось так виділяю очі, вушка і далі вже на крильцях роблю візерунки. Можна додати крапочки чимось гострим або зубочисткою. І приклеюємо маленький шматочок пофарбованого DVD-диска, це буде носик. Тепер, не чекаючи, поки сова висохне, приклеюємо її до горщика за допомогою клею ПВА. Я використовую клей ПВА не звичайний канцелярський, а у мене він будівельний, іде як водостійкий, він краще фіксує та приклеює матеріали. Добре промазуємо, проходимось по краям, можна навіть промазати пензликом.
Так само робимо і другу фігурку котика. Робимо так само візерунки за допомогою різних гудзиків і бусинок. Також гострим краєм наводимо основні елементи. І тут вже додаємо ці різнокольорові шматочки з нарізаних з пофарбованих шматочків DVD-дисків. Краще клеїти їх ще додатково на клей ПВА. Так вони будуть краще триматися. Також, не чекаючи, поки фігурка висохне, приклеюємо її до відерця за допомогою клею ПВА із протилежної сторони від сови. Також добре промазуємо і проходимось по краях. Тепер за допомогою звичайного мастихіну наносимо текстурну пасту на пусті місця на горщику між цими двома фігурками. Я комбінувала білу акрилову текстурну пасту та модулюючу текстурну пасту саме для рельєфу та об'єму.
наносимо приблизно ось таким шаром, комбінуючи ці дві текстурні пасти. Далі, не чекаючи, поки текстурна паста висохне, за допомогою другого мастихіну із хвилястим краєм робимо ось такі хвилясті лінії. І таким чином забираємо частину текстурної пасти. І біля фігурок котика та сови я робила ось такі візерунки, довільні, за допомогою звичайної зубочистки. В результаті виходить ось така неоднорідна та трохи хвиляста структура. За допомогою мастихіну, поки текстурна паста ще не висохла, трошки забираємо текстурну пасту на тих місцях, де у нас будуть приклеєні камінці Marbles.
Після цього даємо текстурній пасті висохнути. Далі, за допомогою білої акрилової текстурної пасти, замазуємо всі нерівності та порожнини на верхній частині відерця та даємо висохнути. Тепер я використовую гель акриловий блискучий марки Міамері. І наношу цей гель на край відерця невеликим шаром, ось так проходячись, трохи розрівнюючи та роблю ось такі хвилясті лінії. Цей гель після висихання дає гладку та прозору текстуру. І поки гель не висохнув, приклеюю прямо на нього ось ці маленькі кольорові шматочки пофарбованих DVD-дисків. Так само я зробила і на самому верхньому краю відерця. Приклеюємо камінці Marbles за допомогою клею Дракон на вже визначені місця, по 3 з кожної сторони, між котиком та совою. Та даємо добре висохнути. Після висихання наносимо фіолетову акрилову фарбу. У мене вона ось такого темного відтінку. Наносимо фарбу на поверхню відерця, окрім верхніх частин та частин із полімерної глини, тобто котика та сови. Добре профарбовуємо візерунок та рельєф із текстурної пасти.
елементи котика та сову профарбовуємо акриловою фарбою бузкового кольору. Також добре профарбовуємо текстуру фігурки. І також цим же кольором проходимось по краю відерця, по ось цьому акриловому гелю, який вже висох, між кольоровими частинками із DVD-дисків. Після висихання я нанесла другим шаром на відерце фіолетову фарбу, але вже більш світлого відтінку. І також цим же кольором пройшлася по краю відерця. Намагаємось на пензлик не дуже натискати. Таким чином колір ляже більше по верху того рельєфу із текстурної пасти, що є, і виділить його. Далі елементи котика і сову покриваємо фарбою бірюзового кольору. І тут також на пензлик дуже не натискаємо. І таким чином проходимось цим кольором більше по верхній структурі сови та котика. Thank you.
Далі фарбою блакитного кольору проходимось по поверхні відерця, що профарбована у фіолетовий колір. Та на пензлик дуже не натискаємо, намагаємось профарбовувати тільки верхній шар. Таким чином дуже добре профарбується та буде видно сам рельєф та текстуру відерця і оці хвилясті лінії, які ми робили. Зовсім трохи поверх ще пройшлася фарбою бірюзового кольору, щоб іще додати відтінку. Фарбою кольору блакитний парцелян я зовсім трохи пройшлася по поверхні котика та сови. Також фарбуємо, не натискаючи на пензлик, профарбовуючи тільки рельєф фігурки. І також зовсім трошки, ось так небагато наносячи, по поверхні відерця, щоб зробити колір більш світлим. Тепер фарбою золотистого кольору, у мене це золотистий металік, та сухим пензликом проходимось по поверхні відерця, по структурі, по хвилястим лініям. Таким чином вони ось так будуть виділятися.
також фарбою золотистого кольору проходимось по поверхні фігурок котика та сови, так само виділяючи тільки верхню частину текстури. Далі фарбою бронзового кольору я пройшлася поверх фігурок котика та сови, щоб трохи зробити темнішим. І також фарбою цього кольору пройшлася по поверхні відерця. Фарбою бронзового кольору я пройшлася по верхній частині відерця між кольоровими шматочками. В результаті вийшла ось така текстура і колір горщика. Тепер беремо вушні палички, змочуємо їх водичкою та ось так акуратно витираємо наші шматочки із пофарбованих DVD-дисків, тому що у процесі роботи вони, звісно, десь замазалися фарбою.
У мене ось тут відпало два шматочки дисків, тому що я їх не приклеювала на клей ПВА, а варто було б. Тому я їх зараз приклеїла. Тут я використовую хрустальну пасту торгівельної марки Міамері та наношу її у невеликій кількості ось так навкруги кожного камінця Marbles. Після висихання ця паста додасть дуже цікавого ефекту із кришталевих кульок. І також наношу цю пасту по контуру фігурок котика та сови. І також додаю цю пасту на верхню частину відерця. Далі я ще вирішила додати декор ось таким бірюзовим контуром. Він додасть трошки скляного ефекту. Ним
я виділила деякі елементи на котику та сові. І ось тут на верхній частині відерця між кольоровими шматочками також додала цим контуром хвилясті лінії. Залишаємо все добре висохнути і в кінці покриваємо акриловим лаком з просушкою у два шари. Ось що в результаті вийшло. Ось так виглядає скляний контур бірюзовий. Є ефект скла. Ось так виглядають цікаво ось ці різнокольорові шматочки DVD-дисків. Ось так після висихання виглядає хрустальна паста із ефектом кришталя з кришталевими кульками. Ось такий цікавий вийшов рельєф на горщику. Дякую всім, хто дивився, і до нових зустрічей!